7.15 на СТВ «Час новин». Тіла ще двох чоловік рятувальники знайшли у будинку, який вибухнув у районі Позняки Києва. Станом на цю хвилину кількість жертв зросла до 5. У ДСНС уточнили, що один загиблий 1967 року народження, іншому було 44 роки. Відео самого вибуху зафільмувала камера спостереження, яка, ймовірно, розміщувалася на паркінгу гіпермаркету. Рятувальники не припиняють працювати обережно вручну, бо сам будинок дуже крихкий, хоч його і укріпив. Поступово ми йдемо вниз, розчищаючи всі завали. Спостерігаємо за поведінкою будівельних конструкцій, тому що це вперше, це перш за все техніка безпеки тих людей, які працюють. У Закарпатській області карантин повертається, повідомив місцевий центр громадського здоров'я у Фейсбук. Відсьогодні контрольно-пропускні пункти з'являться на ділянках автомобільних доріг Яблуницький та Абранський перевал. З 25 червня заборонено проведення планових госпіталізацій. У вихідні та святкові дні громадський транспорт не працюватиме. На Буковині сьогодні вночі повідомили про ще 62 випадки захворювання на COVID-19. У Львівській області міністр охорони здоров'я Максим Степанов під час свого візиту звільнив керівництво міського лабораторного центру тестування на ковід. Сполучені Штати зберігають сумну першість у світі за кількістю заражень і смертей від коронавірусу. Майже 2,5 мільйони інфікованих і понад 122,5 тисячі загиблих. Однак послаблення карантину триває. У Нью-Йорку, який епідемія зачепила найбільше, напередодні відкрилися літні майданчики кафе та ресторанів. Запрацювали також перукарні. До деяких велетенські черги за записом більш як по тисячі людей. Всі послаблення за умови носити маски і дотримуватися соціальної дистанції. Застережні заходи не лише не знімаються, але й посилюються в інших американських містах. В аеропорту Лос-Анджелеса встановлюють термальні камери з новою технологією. Вони дистанційно замірятимуть температуру пасажирів і персоналу і окремо відзначатимуть тих, у кого вона досягає 38 градусів. На Донбасі окупанти продовжують вогневі провокації. Напередодні вони 16 разів порушили режим припинення вогню. Один український захисник поранений. По оборонцях населеного пункту Попасна ворог задіяв станкові протитанкові гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. А от по захисниках Новозванівки випустив 36 мін. За даними розвідки, наші захисники знищили двох та поранили трьох загарбників. На Одеському узбережжі з танкера «Делфі», який вже понад півроку лежить у морі, розлилося пальне. Розмір плями 400 квадратних метрів. Рівень концентрації нафтопродуктів у воді у 16 разів вище норми. Пальне вже обробили сорбентом, втім купатися тут заборонено. Пляж «Дельфін», де знаходиться напівзатонулий танкер, закрили для відпочинку. Втім, люди порушують заборону. Нагадаю, танкер «Делфі» прибило до Одеського узбережжя наприкінці листопада минулого року. Судновласник мав прибрати судно, що у березні, але з настанням карантину кінцеву дату перенесли на 25 червня. Пятно не вышло за пределы траверсов, которые на сегодняшний день, пляж которого на сегодняшний день ограничен для доступа. На сегодняшний день визуальный осмотр территории показал, что ситуация абсолютно нормальная. Уряд цього року планує почати з українцями розмову про медіаграмотність, заявив в ефірі програми «Свободи слова» міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Мета – навчити глядачів відрізняти фейки від фактів. Непроста ситуація в кіноіндустрії України. За 5 років на державній кіностудії Довженка не зняли жодного фільму. Письменник Юрій Андрухович стривожений тим, що Україна може втратити культурні здобутки Євромайдану. Новопризначений міністр культури запевнив, цього не відбудеться. Запропонував письменнику співпрацю. Ми перший раз побачилися, коли я був студентом, а ви вже читали вірші. Запрошую до діалогу. З приводу кіно все буде добре. Фінансуватися буде. В бюджеті збережені майже ті самі кошти, що минулого року. І я зроблю все для того, щоб вони були збільшені ще цього року. Наступну церемонію вручення престижної кінопремії «Золотий глобус» також перенесли з початку січня на 28 лютого через пандемію коронавірусу. У цей день за звичайним графіком мала відбутися церемонія вручення «Оскара», але організатори відклали її до квітня. Нагадаю, COVID-19 змінив розклад багатьох, але не всіх престижних кіноподій. Наприклад, Каннський фестиваль довелося відкласти, а от Венеційський пройде, як заплановано, на початку вересня.